Ураження надзвичайно потужна, отже Росія застосовує дедалі важчу зброю. Чим може відповісти Україна? Що маємо на противагу оновленому ворожому озброєнню? На що робимо ставку? Відповіді шукали мої колеги. Кадри 2 квітня. Безпілотники атакують підприємство з виробництва шахедів та НПЗ у російському Татарстані за понад 1000 кілометрів від кордону з Україною. Це дрон 100% вітчизняного виробництва. Ми знаємо, хто ці виробники, ми знаємо, що це за дрони. Я не можу це сказати, але я скажу так, що цей дрон літакового типу може залітати навіть далі. Аналогів такої зброї, в принципі, немає. Ті дрони, які долетіли до Татарстану, вони мали елементи штучного інтелекту, що, в принципі, робили їх абсолютно автономними і такими, що є надзвичайно ефективні. Після того удару у російських ЗМІ почалася майже істерика. Куди ж такі дрони зможуть долетіти? Навіть мапу опублікували. У зоні ураження вся Ленінградська область, частина Карелії, Башкортостану, Костромської, Вологодської, Кіровської та Оренбурзької областей. Така перспектива, звісно, викликала занепокоєння в ООН. Мовляв, ми проти і закликаємо припинити напади на цивільне населення та інфраструктуру, сказав речник генсека організації. Досить цинічна заява, кажуть експерти, з огляду на кількість цивільних жертв в Україні. А щодо інфраструктури, то підприємства, де виготовляється пальне, зокрема і для фронту, цілком законна воєнна ціль. Ми не використовуємо для таких атак ніяких закордонних засобів, закордонних БПЛА. Це суто українська справа, і НПЗ – це українська ціль. Що чим менше палива буде мати російська армія, тим менше техніки буде доїжджати до позицій українських. Що ж дозволяє українським дронам досягати таких віддалених цілей? Як пише CNN з посиланням на власні джерела – штучний інтелект. Вбудовані модулі штучного інтелекту допомагають орієнтуватися у просторі та оминати перешкоди. Останній рік ми дуже сильно наростили наші виробничі спроможності, в тому числі по дальнім літакам, по ударним. Як ми знаємо, українські дрони не тільки ефективні, вони ще й дешеві. Компанія Віктора та Дмитра зареєстрована на Київщині. Ми зустрічаємося на полігоні, на підприємство нас не запрошують з міркувань безпеки, але показують одну зі своїх розробок – дрон-аеророзвідник. Електричний двигун, який є досить тихим, не видає теплового сліду, що дозволяє йому бути невидимим для систем зенітно-ракетних комплексів. Виробники передали на фронт уже понад 100 залізних пташок і постійно модернізують свою модель. В квітні 2022 року ми розробили перший прототип безпілотного авіаційного комплексу «Гор». Передали його військовим на тести, отримали дуже багато зворотнього зв'язку в плані того, що ми не так зробили, чому ми не так зробили, що потрібно переробити. Загалом в Україні працюють понад 200 компаній-виробників, які випускають більш як 400 видів безпілотників. Такі дані наводять представники кластеру «Brave-1», що об'єднав військовиків, інвесторів, волонтерів, а головне – розробників оборонних новинок. Серед найефективніших безпілотників, зокрема, морський дрон «Магура», який пустив на дно чимало ворожих кораблів. Утім, лише безпілотниками війну не виграти. На полі бою потрібна потужна артилерія та міцна броня. І тут у нас теж є певний прогрес. Як приклад, є САУ «Богдана», яка зараз має оновлене шасі, оновлену, взагалі, можна сказати, абсолютно нове шасі, абсолютно нову систему передзаряджання. Де Україна сильна? Україна сильна у виробництві бойових броньованих машин. І ми постійно генеруємо нові і нові системи, які дозволяють нам удосконалювати наявний парк і розвивати його. Має успіхи Україна й у виробництві ракет. Це наша вітчизняна ракета «Нептун», яка постійно модернізується, поліпшується. І зараз по деяким типам параметрів, наприклад, вже не лише може конкурувати, а, наприклад, і вже перевершує той же протикорабельний ракетний комплекс британський «Гарпун».
І це лише кілька доказів тому, що нам є що протиставити ворожій машині війни. І поки виникла певна пауза в одержанні міжнародної допомоги, українські виробники та розробники нарощують потужності. Скоро ви побачите багато новин, дуже цікавих, і до кінця літа буде дуже сильно палати у Росії. Євген Онопрієнко, Роман Барашев, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».